Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання. До Києва приїхав сенатор-республіканець Лінсі Грем. Відомий, впізнаваний політик, один фактично із таких найбільш помітних сенаторів з числа республіканців. Ось ми бачимо якраз кадри зустрічі Лінсі Грема, гостя Києва із президентом України Володимиром Зеленським. Вчора відбулася між ними особиста зустріч, розмова про те, власне, як далі Україну підтримувати, як досягти консенсусу в Конгресі, в американському політикумі стосовно голосування про пакет оборонної допомоги для України. І от впродовж тривалого часу після початку повномасштабного вторгнення Лінсі Грем фактично проявляв не раз ініціативу в постачанні якраз Україні озброєнь великої дальності, важких озброєнь, і був у цьому навіть більш, скажімо так, чітким і радикальним, ніж чинна демократична адміністрація президента Байдена. Зокрема, у травні минулого року Лінсі Грем був у Києві і тоді заявляв про те, що потрібно Україні надати ракети більшої дальності «Атакамс» і касетні боєприпаси, що підвищать якраз успішність України на полі бою. Тоді адміністрація Байдена зволікала з таким рішенням, а от їхній політичний опонент був більш, скажімо так, впевнений у такій позиції, більш чіткий і наполягав на тому, що потрібно Україні активніше допомагати. Зараз знаємо, що ведуться розмови про «Атакамс» великої дальності. Навіть були анонси в американській пресі про те, що таке рішення прийнято, однак офіційних, звичайно, повідомлень про це не було. Ну і, ймовірно, ми вже побачимо застосування таких ракет у справі, абсолютно в бою, а тоді це стане і підтвердженням, що такі ракети було надано. Однак цього разу якраз говорили про майбутнє, про питання подальшої всебічної допомоги Україні. Президент України і сенатор від республіканців. І от як написав наш президент, він поінформував гостя про ситуацію на передовій, про першочергові потреби нашої армії. В принципі, американські сенатори обізнані загалом із ситуацією, але важливо було поспілкуватися віч-навіч, тет-а-тет у Києві. І якраз Зеленський відзначив, що зараз критично важливе подальше надання партнерами військово-технологічної і технічної допомоги, зокрема систем ППО і ракет для них, для України. Знаємо, що є певні навіть, скажімо так, панічні дописи, публікації у західних медіа про те, що от згодом, вже в квітні-травні, Україна не зможе збивати більшість російських ракет, оскільки не вистачає боєприпасів для систем ППО. Це проблема хронічна, вона і минулого року навесні проявлялася, про неї багато писали, говорили, тоді вдалося її вирішити і різними інноваційними методами, і схрещенням, поєднанням радянських систем ППО і західних боєприпасів та елементів наведення, радіолокації тощо. Ну, зараз бачимо, що знову ж ця проблема постає все гостріше і гостріше, як і проблема снарядів, але про снаряди поговоримо згодом, адже вирішення є, його знайшли не аби-де, а в Чехії, у Центральній Європі, і чеська ініціатива, здається, запрацювала таки. Ну і от, власне, за підсумками якраз цієї зустрічі президента Зеленського і Лінсі Грема, сподіваємося, що зрушиться трохи ситуація у стані республіканської партії у Сенаті і Конгресі. Ну, тим часом Лінсі Грем заявив, що після повернення до США він планує звернутися до колег Сенату, аби разом заохотити адміністрацію Байдена надати українській армії зброю більшого радіусу дії. Тобто не йде мова про голосування в Палаті представників, а про діалог з політичними опонентами, з президентом Байденом, зокрема. Раніше Лінсі Грем привертав увагу своїми заявами щодо України неодноразово. Минулого року він, зокрема, закликав провести вибори президента і парламенту. Пам'ятаємо цю заяву, аби довести незмінність принципів демократії в Україні і так далі. Така була його позиція. Згодом перестав наполягати на цій тезі Лінсі Грем. Ну, також сенатор заявляв, що невелика частка оборонного ВВП США, кілька там відсотків буквально від оборонного ВВП США, це дуже і дуже вдала інвестиція в обороноздатність України, і вона призвела, ця інвестиція, до знищення щонайменше половини російської армії. Ця заява дуже, пам'ятаємо, тоді Москву роздратувала. Тепер же Washington Post, американська одна із найавторитетніших газет, пише про те, що Лінсі Грем приїхав
до Києва із думкою про те, що якнайшвидше треба проводити мобілізацію, приймати закон про мобілізацію в Україні. Ну і також доведеться знизити, на його думку, і якраз вік чоловіків, які підлягають мобілізації. І не лише про 25 років йдеться, на думку американського сенатора, а можна і ще нижче цю планку опустити. Це його особиста суб'єктивна думка, ну але, власне, про неї американська преса пише, що такі заяви з боку сенатора-республіканця лунали. Ну, ось така от інформація за підсумками візиту Лінсі Грема. Але пам'ятаємо, що це лише сенатор, нехай гучний, нехай впізнаваний, нехай авторитетний, але один із сенаторів, яких є сотня у Сполучених Штатів, насправді. От його голос один зі 100, його думка так само не є якоюсь пріоритетною, ключовою. Це не державний секретарша, не представник адміністрації президента, а представник наразі політичної опозиції, скажімо так, який все одно Україну підтримує. Ну і, звичайно, говорити потрібно зі всіма, оскільки зараз шанси, наприклад, республіканського кандидата Трампа стати президентом доволі такі високі, тому розуміємо, що потрібно вести діалог зі всіма партнерами і забезпечувати двопалатну підтримку України за океаном у Сполучених Штатах.